Президенти України та Франції Володимир Зеленський та Еммануель Макрон під час зустрічі у Парижі 7 червня підписали угоди про створення фонду допомоги для відновлення української критичної інфраструктури. Йдеться про суму 200 мільйонів євро. Енергетичний сектор України, пошкоджений через обстріли агресора РФ, отримає із цього фонду 60 мільйонів євро. Президент Франції на прес-конференції за підсумками зустрічі повідомив, що Париж розширює мандат французького агентства розвитку, відправляє 20 технічних експертів до Міністерства України для надання технічної допомоги для підтримки українських проєктів на місцевому рівні.